День жалоби у Харкові вшановують пам'ять загиблих внаслідок ракетного удару 23 січня. Нагадаю, рано вранці росіяни вдарили по Київському району Харкова ракетами С-300. Загинуло 10 людей, понад 60 поранені. Більше про оперативну ситуацію в місті і про ліквідацію наслідків ворожих обстрілів поговоримо з міським головою Харкова Ігорем Тереховим. Пане Ігорю, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю вас. Пане Ігорю, власне, як я вже сказав, сьогодні у Харкові оголошено день жалоби. Скажіть, будь ласка, коли буде прощання з загиблими і в якому стані зараз ті поранені, які знаходяться в лікарні, чи є серед них люди, які досі перебувають в тяжкому стані? Так, сьогодні у Харкові день жалоби, і ми пам'ятаємо, сумуємо за людьми, які, на жаль, загинули, а це 10 людей, які загинули. Жахливо, що загинула 8-річна дівчина. Хочу сказати, що вже відбулися похорон двох людей. Завтра теж будуть похорони і будемо ховати людей, які загинули. На жаль, що стосується людей, які перебувають у лікарні, знаєте, що люди звертаються досі до наших лікарень, бо вони в шоці і звертаються, і надаємо допомогу людям. На сьогодні перебувають 30 людей у лікарні з різними ступенями важкості. Є важкі, є середні важкості, але хочу сказати, всі ми надаємо необхідну медичну допомогу. Пане Ігорю, рятувальна операція вже завершена. Що далі буде з цим будинком? Ну, хочу сказати, що дійсно рятувальна операція нашими працівниками ДСНС, нашими комунальними підприємствами завершена. Нам вдалося підключити у цьому будинку 30 квартир до теплопостачання. Залишаються без теплопостачання, я маю на увазі цей будинок, 15 квартир. І маємо надію, що завтра підключимо теж, бо потрібно розбирати у підвальних приміщеннях завали. І будемо підключати і ці 15 квартир. І що стосується відновлення цього будинку, то там повністю, як ви бачили, зруйнований під'їзд цілком, тому будемо сьогодні робити так звану інструментальну експертизу, і потім будемо вирішувати, як відбудовувати цей під'їзд в цьому домі. Що стосується підключення в інших житлових будинках, то я нагадаю, що 256 будинків під час цих жахливих обстрілів постраждало. Сьогодні всі контора практично закриті. Крім цього, ми подали теплопостачання абсолютно у всі будинки. На жаль, залишається 6 будинків без електропостачання, бо були розтрощені трансформатори підстанції, і Обленерго сьогодні працює над відновленням електропостачання в ці 6 будинків і обіцяє до неділі підключити ці 6 будинків. Підключено водопостачання в повному обсязі в усі будинки, які були постраждали, і не зупиняємо роботи, працюємо над тим, щоб, знаєте, наводити лад в мікрорайонах, в які було потрапляння російських снарядів. Пане Ігорю, ворог по Харкову б'є здебільшого балістикою, тому от люди не встигають зреагувати на повітряні тривоги. Як діяти в цих ситуаціях? Який от має бути алгоритм дій, аби от зменшити кількість жертв і постраждалих? Чи можливо це? Ну, знаєте, дійсно, ця проблема, це не тільки стосується нашого міста, міста Харкова, так, дійсно, відстань до кордону з Російською Федерацією дуже мала, і сьогодні ракети долітають до нас за лічені секунди, приблизно 40 секунд, і ракети долітають до нашого міста. Але хочу сказати, знаєте, що є така певне звикання
до повітряних тривог, і потрібно бути дуже обережними, і це стосується і всіх харків'ян, і всіх українців, бо люди дійсно, знаєте, звикли з повітряними тривогами і завжди реагують на них, тим паче, що вони лунають і днем, і зранку, і вночі. Тому, знаєте, користуючись нагодою, хочу всіх ще раз призвати, щоб були дуже-дуже обережними і не нехтували сигналами повітряної тривоги. Пане Ігорю, а яка ситуація з бомбосховищами та модульними укриттями у місті? Ну, хочу сказати, що дійсно ми зробили дуже багато за цей час. І у нас сьогодні функціонують 2700 найпростіших укриттів. Крім цього, ми маємо можливості і, знаєте, у метрополітені, бо 30 станцій метрополітена з початку війни ми зробили так, що вони пристосовані як бомбосховище, і в будь-який зручний час, коли лунають повітряні тривоги, люди можуть користатися їм. Я хочу нагадати, що з першого дня війни, коли ми зупинили метрополітен, то перебувала в метрополітені і ховались 160 тисяч мешканців, постійно перебувала в метрополітені. Крім цього, у нас є 14 таких зупинок, які ми обладнали, і люди можуть їх теж використовувати як найпростіше укриття. Тому є можливості, але головне, щоб люди користувалися цими можливостями. Пане Ігорю, з огляду на цю ситуацію, з певністю можна сказати, що ви свого часу ухвалили правильні рішення про метрошколу і про підземний садочок. А яка ситуація щодо останнього? І чи плануєте збільшувати кількість таких об'єктів у місті? Знаєте, я хочу сказати, що дійсно це був пілотний проєкт, і він дуже успішний з'явився щодо будівництва метрошколи. Так, ми за один місяць побудували практично метрошколу, яка функціонує у нас в 5 станціях метрополітену, і дуже великий попит є, і наші школяри мають можливості вчитися, і вчитися не тільки в онлайн-режимі, а і віч-навіч. Це дуже важливо. Крім цього, хочу сказати, що ми у березні місяці вже відкриємо справжню підземну школу, яка розрахована на 900 учнів, дві зміни, і діти будуть мати можливості навчатися, по-справжньому навчатися. Крім цього, ми сьогодні плануємо будівництво таких шкіл практично в усіх районах міста Харкова. Так, це дуже дорого коштує, але сьогодні це необхідно для нас, і ми будемо продовжувати будівництво таких шкіл. Дякую вам дуже, пане Ігорю, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і спокійного вам вечора. Я нагадаю, це був Ігор Терехов, міський голова Харкова.